Рівному чоловік зробив з дружини самогубцю. Мешканець обласного центру викликав міліцію, бо, мовляв, його жінка хоче вистрибнути з вікна. На вулицю Фабричну виїхали всі спецслужби міста, аби врятувати самогубцю. Чоловік розповів, що його дружина вже вилізла на підвіконня 6-го поверху. Проте, коли міліція і рятувальники приїхали, самогубця стрибати передумала. Двері у квартиру ніхто не відчиняв. Правоохоронці вважають, що виклик був хибним. Чоловіка притягнуть до адміністративної відповідальності. Він сплатить штраф від 3 до 7 неподаткованих мінімумів громадян, а це від 51 до 119 гривень.